Ми знаходимося на Гаївському мосту, де проводять ремонтні роботи на годиннику 9:45. Зараз рух транспорту ускладнений. Щодня через Гаївський міст їздить Василь Чернець. Якщо їхати з 8-ї години, з 8:30, то десь години часу треба доїхати. Їду з вулиці Довженка, переважно тут зранку треба по півгодини стояти. Тут завжди пробки, поки міст не зроблять. І не зроблять 4 полоси нормально, то вічно будуть пробки. Пробки збираються аж до другого перехрестя, там де заправки є. Іван Мельник їде у Велику Березовицю. Чоловік розповів, скільки часу стоять у заторі. Хвилин 15. Чи створює вам незручність? Створює. Головний інженер відділу технічного нагляду Тернопільської міської ради Ярослав Копша розповів, які роботи проводять на Гаївському мості. Затор на цій ділянці дороги прокоментував так. Я не знаю, це вже людський фактор. Я не можу. В нас не тільки на вулиці Протасевича затор, в нас так само на всіх вулицях, на Степана Бандери, на Збараській, тут на Коперника. Це вже людський фактор. Школи, люди під'їжджають до шкіл, всі хочуть чим пошвидше і всі вклинюються в одну і ту саму ж вулицю. На даний час на Гаївському мосту проводяться підготовчі роботи для влаштування перехідних мостових плит. Тобто вже на даний час виборено 7 буронабивних паль і залито бетоном, і влаштовано бетонний розтворк моста, на якому буде вже далі і кріпитися балки і мостової конструкції шляхопроводу. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.